Вітаю вас! Телевізійна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 13 березня. Сьогодні у випуску. Відкритість та прозорість міської ради, контроль за роботою комунальних підприємств – такі першочергові завдання мерії окреслив Олександр Лисенко. Мобільний оператор відповість за відключення зв'язку у Сумах без попередження абонентів. На Сумщині стартував конкурс серед творчих мам. Найкращі роботи виставлять в міській галереї. Відкритість та прозорість міської ради, контроль за роботою комунальних підприємств. Такі першочергові завдання мерії на своїй першій прес-конференції озвучив Олександр Лисенко. Серед пріоритетів – ремонт магістральних та внутрішньоквартальних доріг, а також збільшення капітальних видатків на галузь охорони здоров'я. Нова влада в Сумах, як і по всій Україні, буде виключно народною. Про це на своїй першій зустрічі з журналістами заявив секретар міськради Олександр Лисенко. Нова влада сьогодні не відокремлює себе від громади міста. Нова влада, це народна влада, це повністю ми залучаємо громадський сектор і громадський контроль до дій. Як уряд Яценюка сьогодні кажуть, уряд камікадзе, так і про нас кажуть, що ми сьогодні звалили себе ношу, взяли таку відповідальність, що це дуже складно, що це неможливо. Нам немає чого боятися, немає чого скривати. І ми повинні прямо казати, що ми робимо, радимося з громадою і приймаємо відповідні рішення разом. Першочерговими завданнями секретар міськради називає повний аудит комунальних підприємств міста. Перевірятимуть не самі, а за допомогою фінінспекції та прокуратури. Почнуть із шлях Рембуду, електроавтотрансу, міського каналу та КП «Сумежитло». Ще не будучи секретарем міської ради, фракція «Батьківщини» за моїм очолюванням готувала документи про те, щоб скасувати діяльність цього підприємства. Тому що незаконно подовжені її повноваження в прошлому році. У нас це визиває такий не то, що легкий шок, а просто ми не розуміємо, як керівництво, попереднє керівництво міста могло допустити цю ситуацію з цим підприємством. 4 мільйони на місяць отримує підприємство, 40 мільйонів – це більше 40 мільйонів – це на рік. За такі кошти можна було майже весь, ну не весь, хай, жилий фонд, але дуже багато можна було зробити. Розберуться в мерії з ліфтовим господарством та перевізниками сміття. Серед головних завдань називають ремонт доріг. Тендери на ремонт доріг магістральних у нас проведені, і бачите, що ми вже починаємо їх ремонтувати. Зараз про внутрішні квартальні дороги, на які в цьому році виділяється також 7 мільйонів гривень. Ми мусимо швидко провести ці тендери, щоб ми до початку літа могли вже приступити до цих робіт. Збільшать видатки на міську галузь охорони здоров'я за рахунок запланованих бюджетних вилучень з інших об'єктів. Ми знімаємо кошти з кортів. Центральний парк – 2,5 мільйона. Ми знімаємо кошти з ремонту судів, із ремонту міліції, із ремонту прокуратури. І ці кошти направляються наступним чином. 2,5 мільйона ми направляємо на придбання рентген-апарату в центральну лікарню. Рентген-апарат та новий ліжковий фонд отримає дитяча лікарня по вулиці Дем'яна Короченка. Збільшать видатки і на дитяче харчування з 3 гривень 60 копійок до 5 гривень. Олександр Лисенко запевняє, всі складні дискусійні питання вирішуватиме разом з громадою. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. Для сумських абонентів МТС стало несподіванкою відключення зв'язку на початку лютого. Кілька днів люди не могли дозвонитись своїм рідним та друзям. Знімальна група АТВ звернулася до інспекції захисту прав споживачів. У березні проблемне питання розглянули. 5 лютого в офісі мобільного оператора було багато обурених клієнтів, які не могли зв'язатися зі своїми рідними, друзями та діловими партнерами. Вже два дні нікому дозвонитися не можу. Я прийшов в салон, кому обратитися, скажіть. У мене два дні нету зв'язку, не тільки у мене, а 40 чоловік з моєї роботи. Я не можу ні їм дозвонитися, ні мені, кому обратитися. Там, говорять, є 3 єдиниці, я туди дозвонитися не можу. Сколько это займет времени? Вы сейчас уже можете перезвонить, попробуйте сейчас перезвонить. Уже, в принципе, должна быть проблема устранена у некоторых абонентов. Посмотрите. Меня нету, я только что шел, звонил, я же вас не буду обманывать. Вы попробуйте сейчас. Однак з письмовою заявою про відключення послуги мобільного зв'язку до інспекції з питань захисту прав споживачів звернувся тільки редактор АТВ. Пояснення надавали співробітники компанії МТС.
саме сумської філії, жодного вагомого підґрунтя не було надано. Була надана інформація, що да, там щось проводилось, да, якісь там роботи, да, ще якісь причини, але того, щоб могло дійсно свідчити про, скажімо так, виконання своїх зобов'язань провайдерам, операторам в необхідній формі в рамках чинного законодавства не було надано жодної інформації. У правилах надання телекомунікаційних послуг прописана норма, що у разі скорочення або відключення послуг зв'язку слід повідомляти клієнтів. Та ж саме смс-ка. Це може бути висвітлення в засобах масової інформації, як на телебаченні, по радіо, або, знову ж таки, на особистому веб-сайті. Однак нам не було знайдено такої підтверджуючої інформації, що споживачів повідомили про відключення. Незадоволені поясненнями провайдера, інспектори протягом тижня мають знову зустрітися з представниками компанії, аби вирішити обсяг порушень та визначити розмір покарання. То ми вважаємо, що дана ситуація фактично свідчить про те, що права споживачів, зокрема вас, хто звернувся до нас письмово, порушені. І результатом є акт, знову ж таки, будуть розглядатися вже питання стосовно притягнення до відповідальності за результатами перевірки. Яким чином це вже буде розглядатися протягом найближчого часу. Ігор Стрельцов, Анастасія Клименко, Сергій Мотенко, АТВ. У серпні минулого року кривава драма розгорнулася на сумській зупинці громадського транспорту вулиця Паризької комуни. Молодий чоловік зірвав золотий ланцюжок з шиї перехожого. Недовго думаючи, потерпілий витягнув ніж і одним ударом вбив нападника. 13 березня суд виніс вирок літньому чоловікові. Серпневого вечора літній чоловік підійшов до кіоску на зупинці, аби купити цигарок. В цей час до нього підскочив молодик і зірвав з шиї золотий ланцюжок. Постраждалий зреагував миттєво. От зарвав золотую цепочку, пам'ять моєї внучки. Вона вмерла в 13 років, це пам'ять була моя, я не мог простити. Свідок, товариш вбитого, спочатку намагався виставити небіжчика жертвою збройного нападу. Друг вийшов з маршрутки, на нього з перечинним ножом кинувся другий чоловік. І що далі произошло? Далі визвали скорою, друг скінчався на минутах. Та вже у відділку змінив свої покази, зізнавшись, що його товариш вчинив пограбування. Суддя Зарічного райсуду Микола Чершак уважно вивчив усі обставини справи. Вважаю, що суд сьогодні добре розібрався в цій нелегкій, я вважаю, справі і виніс вирок, яким не позбавлено мого підзахисного волі. І він вирок у виді одного року. Відстрочка виконання вироку на 2 роки. Жалко, що так трапило, що загинула людина. Суд взяв до уваги, що підсудний є ветераном праці. Не мав судимостей, усе життя працював на хімпромі, де характеризувався виключно з позитивного боку. Ігор Цільцов, Сергій Матенко, АТВ. На Сумщині стартував конкурс серед творчих мам. Організований Центром підтримки розвитку родини «Калинове Гроно», він має на меті розширити коло інтересів сумських сімей, зокрема тих, що наважилися всиновити дітей. Найкращі твори виставлять в міській галереї 21. Сучасна українська мама вже не обмежується роллю господині та хранительки домашнього вогнища. Дуже часто вона ще й художник, майстер, творча людина з купою цікавих ідей. Поділитися ними запропонували ініціатори конкурсу «Артмама». Ми дуже хочемо, щоб такі конкурси проходили чаще, і щоб об цих конкурсах була більше інформації, що такі конкурси є. Сумчанка Алла Мельник – прийомна мама. 5 місяців тому з чоловіком усиновила 2 хлопчиків. Тепер у них 4 дітей. Вільного часу в жінки обмаль, але завжди знаходить хвилинку для домашніх. Человек создан по образу и подобию Божьему. Если Бог творец, то в каждом человеке заложена эта черта. И женщины мы творим везде. Мы творим на кухне, когда борщ варим, даже когда мы одеваем своих детей, мы что-то придумываем, бантики, носочки. Будь-яка мама може надіслати на конкурс свій витвір: живопис, макраме, вишивку, бісер тощо.
Найкращі роботи будуть виставлені в галереї 21 у рамках тижня добрих справ, який у Сумах пройде з 7 по 12 квітня. Окрім експозиції конкурсу «Артмама», він ознаменується виставами, майстер-класами, іграми та проектами. Завершити тиждень планують висадкою дерев на території Сумського державного університету. Кожен рік ми робимо тиждень взаєморозуміння. Він різний буває. Він для дітей-інвалідів, він для дітей, які навчаться між собою спілкуватися, це дебатний клуб. Це для молодих сімей, які теж проводять зустрічі і які потім якось дружать. У Сумах за адресою вулиця Кузнечна, 2 чекають на творчі роботи і фотографії родин до 1 квітня. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті каналу www.sumy.ua. Далі для вас цікава та корисна інформація. Залишайтесь АТВ.